ти не скачи. А, я понял, що ти хочеш. Ну, скачи. Ходи, ходи до голови. Ні-ні-ні, раз ти вже пішов на то, назовся гребом, ти не скаш. Ходи ближче. Ходи, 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 ходи. Та-та-та, перебирай на життя. Я вишив, ти ще висів за годину до старого. Що, добре, дивіться, сопілка сама прийшла до паламовитих людей. Пані, свисти ті мороз. Ну, як то буде? Готово, готово, села. О, так, тепер йдемо. Вітя, ти ставай тут. Я добре було. Добре. Ти, Вітя, тут ставай, а ти йому давай. Ану, мійте це стати, але без рук, не то з руками. Облески, облески, передаємо сопілку. То не треба було обертати, бо ви зараз в той бік запхаєте. То тим свист. Ні-ні-ні-ні, то було добре. А цей так настроїв, то горять високо, то запхав. У тебе великі ноги. Ну раз на то пішло, свистить, що? Без рук. Він дуже кустовну мелодію. Добре, беріть сопілку. Давайте мені сопілочку. Пара за пару. Голубка спереді, голубка ззаді. Присіли. Всі присіли. Ідем. Поїзд їде, поїзд. І задній кіт поїзд їде. Я вам зараз забру спіницю. Треба. Парена голубка спереді, голубка ззаді. Стави. Голуби присіли. Ну і зараз будемо робити селфі. З селфі робимо всі з другим дружбом. Thank you.
Файно, файно. З мамою молодою. Селфі з оператором. З ким? Оператором. Є. Бо так, аби ми довго не бігали, є і оператор, і дружка є, і усі молодці, але все ж таки виграла друга дружка. Староста, ой, перше, перепрошую, староста дає подарок, подарок. Всі плескаємо за подарок, за мою старосту. Дякую за участь. Молодці, але тепер мені скажіть, хто скаже найбільше з тим, от є сам, починається з букви О. Найбільше компліментів на букву О. Оптимістична. Органічна. Органічна, я би не люблю. Може, організаційна. Улюблена. Улюблена, то не люблю. Ну? Ой! Як? Охайна. Охайна дуже було, вроді би. Даліна. Але так, ще найбільше. Сина. Так. Ласка. Ну, ще щось охайне таке. Як би всім запам'яталося про слово. Комунікабельна за раховою. Ну, думаю, він... Яка? Коректно. Коректно. Ну, дайте ти слово. Сексуально. Я сказав. Сексуально, це по-любому, бо наш він би не жилився. Сексуально. Файно, файно. Справедлива. Справедлива, скромна. Справедлива. Ще є. Сонячно, файно, так. Тепер на А. От слово на А, але комплімент шуку. Розвертів, говори. Ну, на букву. Амбіційно, ну, дружці 5 балів. Артистично, це понятно. Зіграти там кіно, аби хлопок. Амбіційно, файно. Амбітно. Офігенно. Офігенно. Це слово жаргон, офігенно. Я кажу, ти хома каже голосно. Ти на міміка кажеш? Ну. Офігенно. Та є, це вже так і переходить. Яка, яка? Ну, потім, що ви... Я так і зіхтовився. Яка і так? Найбільша. Так. Найпрекрасніша. Найпрекрасніша. Найлюбленіша. Найлюбленіша. Найсимпатичніша. Найвродливіша. Найкраща в світі. Два слова. То було вже найбільше. Значить, що? Стане сам п'ять, ми все розпочалися. Певно, то прошу пані. Дякую. Але повно родини. Тепер говорити компліменти на букву Б найбільше. Проблеми! Вічливі! Вірні! Вічливі! Ще! Веселі! Вірні! Веселі! Веселі! Вічливі! Вічливі! Оптимістична, організаційна, далі. Охайний. Особливий. Організований. Організований. Ще.
Побачили ще обнаровані. Всі перемагають мене. Треба мене подивитися, стали більше зради того. Ще на попова, поставити. Тоді ходите з ним. Оригінальний. Оригінальний. Добре. Тепер на букву Е. Люблячий. Люблячий. Ласкавий. Ласкавий. А звідки ти знаєш? Знаєш? Ну, на букву Е. Лагідний. Дружка, що ти щось скажеш? Файл, файл, де я постоянно? Це все є якісь камні запаси, всі запити, які слова. Нема. Ну, ти. Файл, а ну на букву Е, файл, щось таке. Ні, то не ти не мене. Було. Господи, співають шановні колдовні. Опитний, так? Дружка, ну я в тебе того не сподівався, що ти це скажеш. Я перепрошую, я мені не почувся просто, так? Я думаю, ну. Які освічені, гарно. Ну, так. А тому, давайте тепер на букву Д. Ти. Дружні. Далі. Які. Довірливі. Добрі. І любові. Доброзичливі. Все рівно не побачив тобі шампанське. Тут у тебе боротьба. Вся пані багато говорить. Багато слів. Ну і та сторона не встає. Ну, на те, щось таке домінуюче, доброзичливі було, діловий було, дружні, ще й корені. А ну, давайте на душевий було, душевий було. На букву Ти. Що ви придумали комплімент? На букву Ти ви. На Ти. Що ви придумали? Мусить бути в нашій мові якісь слова такі файні на І. Ні, ну то що я по-русски там буду. То прямо образа, то не комплімент. Може на мені? Мені. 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 Мрійливий. Молодий. Могутній. Молодий. Мрійливий. Було вже було. Молодець. Мужній теж був. Молодий. Так, і на букву І. Роботичний. Рідний. Робітливий. Який? Розумний. Все, значить що? Пані получає староста, надій свої віддати, ні?